Одна з найбільших фальсифікацій колишньої російської імперської, згодом радянської, а тепер сучасної української історіографії – це ототожнення понять «українець» та «козак». Козацтво і Україна, козацтво і український народ – ці поняття здавна перебували в одному асоціативному ряду. Адже через історію козацтва, по суті, переломлювалася ціла епоха в минулому України та її народу, цитує поважне академічне видання Петро Киралюк. І дарма, що козаки, учасники чоловічих озброєних формувань, тепер би їх назвали незаконними військовими формуваннями, грабували всіх перехожих на території так званого «дикого степу», починаючи з 15 століття. І дарма, що поняття «українець» ввів у науковий обіг Іван Франко 1894 року. І дарма, що перша організація видатних українських інтелектуалів, Товариство українських поступовців, з'явилася на світ Божий лише 1908 року. Сучасний український козацький міф, пише Петро Киралюк, своєрідний синтез. Він обібрав і початкове уявлення про козаків як захисників українських земель, і романтичне уявлення про них як героїв, і національні, соціальні, державницькі образи козаків, і представлення їх як оборонців православної віри. Розбійники чи оборонці України? Таємниці, легенди і міфи козацтва. В книгі Петра Киралюка «Козацька міфологія України. Творці та епігони. Моя книга».